Символічний 100-річний ювілей відсвяткував Чернігівський педагогічний університет імені Тараса Шевченка. Привітати національний виш завітали як представники місцевої влади, так і люди, які представляють Чернігівщину на всеукраїнському рівні. Для мене велика честь бути разом з вами та відзначити 100-ту річницю дня заснування цього прекрасного педагогічного закладу. Кожного дня викладачі невтомно працюють над вихованням нового покоління українців, нових патріотів та професіоналів, сильної та незалежної європейської держави. Привітати свою альма-матер завітали і юне покоління, і поважні випускники, які себе вже реалізували. Людей, які прийшли тільки що з армії або з колгоспу, вони робили з нас людей моральних, які хотіли робити щось добре. Керівництво вишу скромно замовчало розмови про надання Чернігівському вищому навчальному закладу статусу класичного, але водночас і не відкинуло такої можливості у майбутньому. Університету Шевченка надати статусу класичний, мав крім. Ні, ну давайте не будемо поспішати, скажемо А, коли будемо знати, що буде Б. Ми мріємо про це, але це не сьогодення. Чернігівщина може пишатись тим, що саме вона є батьківщиною одного з найкращих вишів України, який дав професійне життя цілій плеяді великих людей із нашого мальовничого краю.